Приветствую всіх на своєму каналі. Да, ці вихідні гарненько я копнув. Три дня копав. Кожен день щось попадалося. Один день лучше другого. Перший день копнув монеток. Другий день копнув ще більше монеток. Срібрішко попалося. І на третій день копнув я два серебришка и еще больше монет, ну и там пару разных приколясів. Так что, зробив я три части видео. Сьогодні закидаю першу. Сьогодні у нас понеділок. П'ятницю після роботи перший день я поїхав. Субота в обід я поїхав. І вчора в неділю самого утречка я вже був на копі. Так що, приятного всім просмотра, не забуваємо підписатися і ставимо лайки, коментуємо.